Свиноферма «Успіх». Ми у липні попередньої каденції Саранська селищна рада зверталась до департаменту екологічного, до відповідного центрального київського органу з позицією того, що ця свиноферма погано впливає на окружаючу середу і здоров'я мешканців, прилягаючих до железнодорожної станції. Давали запрос до департаменту, який надає дозвіл виходу відкрити простір воздушний некорисних шкідливих веществ. Да. Получили відповідь, є офіційний документ, що департамент дозволу не надавав, успіху не надавав. Тому той запах, який вибрасується періодично, це сама діяльність цього підприємства. Так? Це перше питання. І друге питання, Вікторія Дмитрівна, на території свалища бувшої Зарянської селищної сільської ради, там озеро на чистот свиноферми. Свиноферми. І був воно вже репортаж Юрія з цього приводу. Ну там смрад конкретний стоїть. Тому оці одне підприємство, два питання екологічні. Дуже необхідно їми зайнятися. Добре. Щоб ви запланували в роботі комісії розглянути це питання. Значить, я з вами згоден, я вже це просто димав. Він знає, що так не зробити. И сейчас мы сейчас разрабатываем вопрос, чтобы эту свежую жижу забирать и выносить на поля. Я покупаю специальную технику, чтобы забирать. Так, на комиссии вы можете, как глава комиссии, инициировать, внести в розгляд комиссии и запросить и депутата нашей селищной рады Олега Сулакова, и на комиссии. Відносно свиноферми, от є така відповідь: Одеська обласна державна адміністрація, департамент екології та природних ресурсів. Департаментом не надавався суб'єкту господарювання СП «Успіх» дозвіл на викиди забруднюючих речовин. Отак. Ну, не знаю. Тобто дозволи не видавались, не надавали.